Гучними оплесками зустріли улюблених артистів у Запоріжжі. Сама концертна програма тривала близько 2 годин. До заходу 95-й квартал долучив і зірок українського шоу-бізу. Ми сьогодні завітали з друзями з нашими з української естради, з нашої прекрасної і з історіями з життя з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У нас яких там, ну ми розказуємо історії свої, там ну, Сашки Пікалова зараз немає зі мною, але він поїхав там трошки на передок. І він не полюбляє таких там бомбосховищ, яких ми зараз знаходимося, тому що він трошки боїться таких місць. Але ми все розкажемо, все покажемо, все зробимо. Олександр Пікалов цей день встиг завітати до військового шпиталю та на передову. Там артист студії поспілкувався із захисниками. Я заїхав в госпіталь до хлопців і заїхав до хлопців. Що там було цікаво? Цікаво це посмішки, цікаво. Ми хоча б на якихось 30 хвилин хлопцям дали можливість, що вони побували трошки вдома, біля телеекрану, як вони кажуть. Дуже багато історій, дуже багато всю пісень. Я їздив з нашим Андрюхою Головань. Андрюха Головань – це людина-гітара, яка пише всі наші пісні, смішні і наші сльозливі пісні, як я їх називаю. Було дуже добре, дуже весело. Зі сцени артисти порадували вже відомими виступами та виконали нові сценки. Розпочали концерт з виступу президента України, якого спародіював Юрій Великий. Чоловік каже, грати таку важливу роль сьогодні особливо почесно та відповідально. Зовсім не складно грати роль президента, особливо в цей час, тому що нашим президентом пишається зараз вся країна, увесь світ, тому це завжди було почесно, а зараз це дійсно той час, коли це найпочесніша місія. Ну, для мене, в мене дуже велика палітра образів для пародії, але образ президента – це найулюбленіший. Він мені дається зовсім легко. З новими стендапами приїхав до нашого міста і Валерій Житков. Артист впевнений, гумор поза часом. Він актуальний завжди, особливо в такий нелегкий період. Адже завдяки виступам люди отримують позитивні емоції, можуть трохи відволіктись та просто відпочити. Для нас это ничуть не менее важно, для нас самих, чем для тех, для кого мы выступаем. Возможно, даже для нас это еще и важнее, потому что, я думаю, наверное, каждый гражданский человек сейчас, ну, в нашей стране, если у него есть хоть немножко совести, он испытывает потребность в том, чтобы быть нужным, быть причастным, быть каким-то образом, ну, хотя бы сочувствовать, переживать или влиять на то, что происходит. И поэтому вот, ну, для нас ощущение того, что мы делаем что-то нужное, потому что реакция... Вот, видите? То есть вот такая реакция. До нашого міста артисти завітали лише на один день, протягом якого встигли дати 3 концерти для військових, переселенців та запорізьких медиків. Концерт чудовий, тому що ми змогли залучити тих військовослужбовців, які не залучаються до виконання бойових завдань або до якихось чергувань. І саме головне, що хлопці отримали позитивний настрій, позитивну енергію від наших артистів, які дуже багато зробили в тому плані, що з'явилося дуже багато нових пісень, нових програм, пов'язаних саме з нашою країною, тим станом, в якому ми зараз знаходимося. І це чудово, тому що я бачив, з яким настроєм хлопці приходили сюди, і я бачив, з яким настроєм вони поверталися вже до своїх військових організмів, до своїх військових частин. Перший концерт відіграли для військовослужбовців. Захисники, які не були задіяні у виконанні бойових завдань у цей день, мали змогу відволіктись від війни, послухати українські пісні та переглянути сценки у виконанні артистів. Улюблені артисти – це артисти 95-го кварталу. Кошевий, як завжди, найкращий, найсмішніший з усіх, в принципі, подобається більше всіх. Так, в принципі, для підняття бойового духу дуже важливі такі концерти. І якщо їх буде більше для солдатів, щоб піднімати бойовий дух, це дуже потрібні заходи такі. Другий концерт влаштували для медиків. Запальними виступами запоріжців порадували українські співаки.
Віталій Козловський виконав свої хіти та заспівав народні пісні. Сьогодні, зазначає артист, сама творчість трансформувалась. В нових реаліях складно виконувати щось ліричне. Своїми виступами хоче показати всьому світу те, що відбувається в Україні, та які емоції вирують у людей. Я не можу це зараз називати творчістю. Ви розумієте, я раніше співав пісні з метою заспівати щось таке, щоб це сподобалося людям. А сьогодні я співаю тому, що в мене болить серце і рветься просто душа. І ти, це зараз так пафосно звучить в нинішньому часі, але зараз пісні співаються тільки ті, якими ти можеш викричатися, виговоритися на весь світ. Хоча, можливо, світові це і не дуже доречно чути, і вони не прагнуть цього почути, але твоє прагнення докричатися до всього світу і постійно повторювати, що нам усім потрібна допомога. Незабутні емоції подарувала народна артистка України Наталя Могилевська. Виконавиця заспівала власні хіти, зі сцени лунали й авторські вірші зірки, присвячені темі війни. Свою відому пісню «Місяць» Наталя переробила, замінила текст та присвятила її Україні. Я кажу ні. Я переробила свою колискову пісню «Місяць» під страшенно сильнючу пісню «Я кажу ні, жахливі цій війні». І взагалі вся творчість, вона зараз має такий напрямок, який би підтримував дух, тому що я впевнена, що українське слово, українська пісня – це теж «Живеліна» і теж «Берегтар». Воно теж працює, вбиває, зупиняє ворога, додає сили і сміливості людям. Воно працює. Ця жахлива війна зачепила родину співачки. Зараз її рідні перебувають в окупації. Зірка ледве стримує сльози, розповідаючи про сім'ю. У мене в окупації 3 сім'ї моїх рідних в Мелітополі, під Мелітополем. В Маріуполі загинув мій дядя, влучили 2 снарядами. Тобто для мене це дуже така війна, яка залишила слід саме в моїй сім'ї, і тому я дуже хвилювалася про те, як тут буде, тому що дочка моя, сестра, вона тут в Запоріжжі, а рідні всі залишилися за Мелітополем. І об'єднати їх неможливо на сьогодні, і забрати звідти неможливо. Тому для мене це важливі концерти взагалі, в нас кожен день. Або шпиталь, або військові частини, або дома для літніх людей, про кого всі забули. Навіть ні ліків, ні памперсів, а нічого не було, ми всі все привезли. Тобто сьогодні важливо бути з... Народний артист повинен бути з народом. Наприкінці концерту зірки разом з глядачами виконали головну пісню країни – гімн. Після у людей була можливість поспілкуватися та зробити фото з улюбленими зірками. Нині артисти студії «Кварталу 95» дають безоплатні концерти у різних куточках країни. Улюблені виконавці підтримують Збройні Сили, дарують гарний настрій цивільному населенню. Зірки впевнені, головне сьогодні – підтримка кожного українця. При цьому не гають часу та не втрачають можливості хоч на декілька годин подарувати гарний настрій та позитивні емоції людям. Після нашого міста артисти з концертною програмою вирушили далі до Одеси. Дар'я Назарова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.